Там вони короткі, по 56. Що звук? По тій інформації, що нам люди розказують тут, там з тої сторони багато техніки, живої сили. Так що ескалація є. То вони говорять, вони готуються до наших нападів, до відбиття, ми готуємося до їхніх нападів, до відбиття. Ну, ескалація є, звичайно, є. Кожна війна, я рахую, люба армія, яка не наступає, вона рано чи пізно приречена на поразку, бо вона не має наступальних операцій. Вона тільки обороняється, Вона може рік стояти, два, три. Десь слабе звіно відтіснили, вона трошки далі, вона знов трошки далі. Якщо армія не наступає, вона рано чи пізно, вона здасть свої позиції. Чекай, давай я трошки пару метрів з тобою. Давай, трошки. Дай мені прапор. Повіше їм все, чи ти на мертві? Він патрулить! Ми кожного вечора чекаємо. Але напередодні Дня Незалежності треба бути особливо готовими, враховуючи любов там тої сторони до символічних дат і до бажання зіпсувати нам свято.